Цього року День відмови від пластику відзначає і Україна. На столиці зранку влаштували акцію, люди патрулювали Дніпро та збирали сміття. А у деяких супермаркетах і з торгових залів вилучили усі пластикові пакети. Катерина Сривкова розкаже більше. Каяк, весло та коробка для сміття – таке незвичне екіпірування в усіх, хто йде на воду. Многие люди даже наклониться не могут, да, для того, чтобы поднять то, что они бросили. Им тоже как бы неудобно. Поэтому это не вопрос удобности, это вопрос именно осознанности населения. Это люди говорят про экологичность, про прибирание, но мало кто это делает. Поэтому это как раз такая акция, которая практична, чтобы навчити і допомогти людям саме щось робити, не просто говорити. До акції долучилися майже 400 людей. Патрулювали Дніпро у пошуках сміття і знайшли чимало. Активісти здійснили 8 запливів Дніпром. Загалом назбирали кілька вантажівок непотребу. Не лишились осторонь і деякі столичні супермаркети. На цей день повністю відмовилися від пластикових пакетів та одноразових рукавичок. Скупитися у супермаркеті і при цьому обійтися без поліетилену цілком реально. На заміну звичайних пакетів тут пропонують ось такі паперові. А під час зважування етикетки можна наклеювати прямо на товар. Зазвичай такий супермаркет щодня використовує майже 20 тисяч одноразових пакетів. Розкладається такий непотріб більш ніж 200 років. Та й тоді, як вважають деякі науковці, поліетилен не зникає остаточно. Найгірше те, що вони з часом стають мікропластиком, потрапляють у нашу їжу, повітря, в наш організм, да, через воду, яку ми п'ємо. Проте у деяких відділах повністю відмовитися від пластику поки що не вдалося. Пока не найдена альтернатива в некоторых отделах, это, например, мясная продукция, весовая и рыба, потому что бумага там, к сожалению, не подходит. И также еще не найдена альтернатива для сыпучих, это сахар, гречка, мука. Люди инициативу підтримали, навіть усупереч звичкам. Незвично то, что нельзя завязать, потому что на кассе она будет выпадать. Так удобно. Як в Європі. За словами керівників магазину, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів не лише на один день, а назавжди, необхідно кілька років. Проте, запевняють, це цілком можливо. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.